подарував нам Україну. І ріки, гори, і ліси, єдину, неповторну батьківщину, як символ гордості, натхнення і краси. Вона, як оберіг наш, сестри й браття, бо ж не буває двоє матерів. Нехай любові розгоряється багаття доненьки рідної землі. Знов приїхали друзі сюди, щоб зустріти сьогодні з піснею, як багато доріг ми пройшли. Фестиваль звідусіль заплика, колом дані чудові таланти, і пісень полноводна ріка, співаки, пісняри, музиканти. України гостинна земля, щиро всіх запросив. Свято, і серцями ми любо співа, бо є друзів у неї багато. Миру вам, любові, від душі, слова, щастя вам бажаєм щиро. Доброго дня усім, хто цієї миті на хвилі телеканалу «Миколаїв». Гімном всеукраїнського фестивалю «Мій рідний край» сьогодні ми розпочинаємо програму «Розмова на тему». Я Нелі Толмач, вдячна всім, хто цієї миті з нами, ми працюємо в прямому ефірі. А у нас у гостях миколаївці, володарі гран-прі фестивалю, вокальний гурт «Друзі». Шановні друзі, я вас вітаю, гості приїхали до нашої студії і дякую, що саме з піснею, з такими гарними побажаннями ви сьогодні до нас завітали. Сідайте, будь ласка, давайте спілкуватися. Перше запитання, звісно, я хочу поставити вам в плані того, наскільки ось живі ще ваші емоції з того прекрасного пісенного форуму, який зібрав всіх, знаєте, співучих пташучок буквально з усієї України. Це третій всеукраїнський фестиваль «Мій рідний край» відбувся в Очакові. І до вас, Вікторе, запитання, тому що ви дійсно творча особистість, знана у нас на Миколаївщині, ви поет, композитор, ви керівник цього колективу. Між тим, ваші особисті враження, і що цей захід, знаєте, дав вам, вашому колективу, тому що ви були гідно оцінені журі? Да, дякую за теплі слова. Ви спитали, чи наскільки живі емоції після закінчення фестивалю. Скажу вам чесно, живі. Живі. Мало того, я ще хочу додати, останнє, що скажу вам слово, тому що вони будуть жити, напевне, ще протягом року, настільки величезні ці були емоції. Та, мабуть, дослідуючи фестивалю. Радую, так. Дійсно, це якби була не просто
територія проведення фестивалю чи місце проведення, все-таки нам вдалося. І за допомогою організаторів, теж які приложили дуже багато зусиль, щоб він відбувся. От, бо ж непростий, нелегкий час. Але ви розумієте, що, мабуть, утворилось таким, там, може, можливо, на другий, а можливо, на третій день вже перед гала-концертом утворився простір фестиваля. Вже перезнайомилися або ж зустріли давніх знайомих по цьому фестивалю, які приїжджали, значить, і раніше, це ж сьомий всеукраїнський був, але до того він був, мав статус регіональний, проводився, проходив у селі Миролюбов Кабрацького району. Це третій всеукраїнський. Це третій, так, вибачте. А сьомий регіональний. Регіональний, так. От, і ми ж вже багато там знаємо, і нас знають. І от коли вже поспілкувалися і поспівали, скажімо, вечором після конкурсної програми, то я вважаю, що вже утворився простір фестивалю. Так, простір добра, любові, миру. Ось те, що ви бажали сьогодні нашим глядачам. Все це, шановні друзі, дійсно було на цьому, знаєте, заході такого масштабу неймовірного. Всього зі всієї України люди приїздили. І знаєте, сьогодні в наш час люди знаходять сили, знаєте, переступити через певні проблеми, через певні негаразди, через боліші й страждання, і пісня якраз гуртує серця. Давайте далі, ось, знаєте, обмінюватися емоціями, тому що я безумовно впевнена, що у кожного були якісь свої враження. Ларисо, будь ласка, ваші. Ну, во-первых, я вже не перший год на цьому конкурсі, і в этот раз мене дійсно покорило то, що дуже багато колективів і гораздо таких, не то що сильних колективів, дуже емоціональних. І для мене це було, звісно, є було чому поучитися. Вот, и солисты, и ансамбли. Это все так надыхало. Еще хочется работать, еще хочется лучше, еще хочется больше. Да, и еще совершенствоваться. Предела творчеству нет. Поэтому мы будем идти дальше, будем работать. Насколько хватит сил. Это классно, потому что каждый, знаете, новый виток развития и творчества непосредственно, это новые открытия. И если творческому человеку хочется, да, вот эти открытия совершать, это значит, жизнь продолжается. Значит, все хорошо. Любовь, вы впервые попали на такое мероприятие? Нет, я не вперше. Я на таких конкурсах бывала уже не перший раз, потому что в коллективе я вже біля 20 років, так, якщо я не помиляюся. Ось я хочу додати Ларису, враження дійсно значні, тому що виконавський рівень був настільки високий і в колективів, і в солістів. Я думаю, що журі прийшлося нелегко, обираючи переможців. Так, я згодна з вами, тому що, безумовно, всі були заявки такі потужні. І номінацій багато, і конкурсантів багато. Між тим, Анно, я думаю, що для вас цей захід був один з, переможний він, да. Але для вас особисто що він дав? Щось новеньке побачила, як другі виступали, мені сподобалося. Чому є свій повчитися? Так, це безумовно є чому повчитися. Микола, ви творча особистість, ви також відома людина у нас на Миколаївщині, ви композитор і, в принципі, в номінації композитор ви взяли премію Гран-прі. Ваші враження сьогодні, коли вже, знаєте, емоції, можливо, трохи вляглися, да? Мені дуже, ну, я теж в цьому фестивалі живу, це ми, якби, являємося одні з засновників цього фестивалю, так, так. Да, це є Добробут, в якому він народився. Ну, це братський район, село Миролюбівка. І керівником якого є Олександр Миколаївич Мєзник, да, який дуже багато доложив до цього фестивалю. Заснували, то є, якби, сам його почав. Привіт, Олександр Миколаївич. Ми, ну, в общем, як кажемо, живемо цим. І я хочу сказати просто про от простих людей, які виконують, які не зв'язані із, якби, безпосередньо з культурою, а просто люди, які приходять віддати свою душу, віддати свої якісь там, хай вони там, в них є природні дані, не багато, але вони їх, співочі, да, вони їх віддають просто з душею. І коли все виходить, і коли приїжджаємо от на один, там, на другий, от, в даний момент на наш фестиваль, да, тобто люди віддають всю енергію, всю свою доброту, і воно передається другим.
Цим живуть. Вони просто за життя от таких людей безпосередньо, які просто люди з народу, як кажуть, да. Вчені кажуть, що ось ця енергетика добра, вона поширюється не тільки ось в межах того заходу або приміщення, де відбувається, ще далі. Уявіть, скільки добра ви зробили. І дуже хочеться сподіватися, що це привнесе мир в нашу Україну. Шановні друзі, а зараз я хочу вам запропонувати зануритися в атмосферу справжнього свята. Давайте подивимося наступний сюжет безпосередньо з фестивалю. Витоки фестивалю «Мій рідний край» сягають у 2000 рік. Саме тоді він був заснований як обласний. Статус всеукраїнського набув вже у 2010-му. Захід проводиться раз у два роки і має на меті популяризацію авторської творчості, відкриття нових імен, а також виховання у молоді поваги до історичної спадщини. Організаторами вже традиційно виступають Управління культури, національностей і релігії Миколаївської облдержадміністрації та Миколаївський обласний центр народної творчості культурно-освітньої роботи. Для нас це йде ім'я, імідж Миколаївщини, яку прославляють не лише ми одні, а всі 13 областей, які приїхали до нас. Тому, коли ім'я є Миколаїв, Миколаївщина, то є фестиваль театру, фестиваль пісні, фестиваль хореографії. І це дуже важливо сьогодні, в цей час, не плакати, не стонати, а встати і співати з гордістю. Загалом 45 учасників на сцені концертного залу санаторію Очаків представили твори різних жанрів та стилів. За умовами заходу програма конкурсанта складалась з двох різнохарактерних композицій – патріотичного спрямування та довільної тематики, відповідно до манери виконання. Виступи оцінювало почесне журі, до складу якого увійшли кращі працівники культури області. Здивованість областей і Житомира, от представників, і Чернігова, і Львову, вони говорять, що в нас, в наших областях, такі заходи не проходять. Вони побачили, наскільки ми українці, наскільки ми любимо українські народні пісні. За рішенням журі гран-прі 3-го всеукраїнського фестивалю конкурсу авторської творчості «Мій рідний край» розділили між собою вокалісти та колективи Сумської, Львівської, Вінницької областей. 6 найвищих нагород заходу дістались також миколаївським виконавцям. Інші ж учасники повезли додому дипломи лауреатів фестивалю, а також багато приємних вражень. Мені здається, що це свято не просто конкурс, а свято для людей, які сюди приїхали, роззнайомилися і спілкуються один з одним, дарують один одному свої посмішки і мистецтво. Акорди гала-концерту фестивалю «Мій рідний край», і вже завтра учасники розлетяться буквально по всій Україні. І абсолютно неважливо, хто став першим. Головне, що сьогодні пісня знову об'єднує серця українців. Так було, так є і так має бути. Безумовно, ще раз зануритися в атмосферу. І ось, знаєте, якось тепло стає на душі від того, що дійсно це єдиний такий вокальний, знаєте, пісенний гурт під назвою «Україна». Між тим, сьогодні все ж таки хочете дізнатися про враження учасників, які стали володарями гран-прі, миколаївці. Пишаємося цим, що і не одна, до речі, премія гран-прі залишилася на Миколаївщині. Вікторе, ви стали автором гімну цього фестивалю. І сьогодні, коли ви вже можете оцінити розміри цього фестивалю, втретє він відбувся, як ви бачите, наскільки нашаровується професійність? Тому що ви професійна людина, організатори ставляться ж таки на аматорах. Ви розумієте, я не вважаю себе професійною людиною в плані... Ви вмієте, ви знаєте музику зсередини. Так, як-то вже 40 років самодіяльності в цьому році виповнюється. То вже воно є рівень якийсь, от, я вважаю, що доволі високий, але. Я хотів би сказати те, що дійсно з кожним фестивалем рівень підвищувався, і
От в цьому році взагалі було 12 областей, здається. 13 заявлено було. 13 сюжетів, так. Ну, хай буде. Але і ми показали в деяких моментах набагато вищий рівень, ніж ті делегації, які приїхали, групи, солісти і так далі. Ви розумієте, ну, нам абсолютно не було соромно. Ну, це взагалі процес нормальний. Ну, я хотів би що сказати, що ми взяли от в номінації ансамблі, ми були як вокально-інструментальний ансамбль заявлені. Гурт «Друзі», так? Ні, гурт от «Баштанка», це я, Лариса Люба, це «Зоряний шлях». Давайте пояснимо, що в рамках гурту «Друзі» є декілька таких ланочок творчих, тому що об'єдналися миколаївці і на фестивалі представили і гурт «Друзі», і «Братчани». Тут і «Баштанка» у нас є, і «Братчани». Між тим, давайте зосередимося все ж таки на гурті «Друзі». Як ви утворилися? Чому виникла ідея об'єднатися? Ви знаєте, це роки 5, так, Коля? Так, да, роки 5. Все ж пов'язано з цим фестивалем. Ну, якось ми так приглядались один до одного перед тим. Потім років 5, після конкурсної програми на другий день, як зараз пам'ятаю, ну так, всі відпочивали, ходили, туди підходить Коля, ну, переговорили, а потім от виникла ідея. Просто сподобалось, як вокалісти, як музиканти, да, друг другу, і виникла ідея так створити, ну, декілька проєктів таких от... Декілька пісень. От, давайте зробимо ту, давайте ту, але ж це, ви розумієте, що все-таки відстань має, ну, велику роль. Як би там не було в рамках області, але все ж таки. Але ми пристосувалися, це унікально взагалі. Репетируємо по телефону і домовляємося, хто де що співає і так далі, так далі. Але, розумієте, коли люди на одному, скажімо, професійному рівні, на одній, я б сказав би, душевній волні, то все, якби, получається. Все виходить. Мало того, я знаю, що почесне журі було досить ретельно відстежувало хід фестивалю, і те, що вони все ж таки миколаївцям залишили гран-прі, знаєте, це показово, тому що коли я спілкувалася з учасниками, говорили, що чесне журі. І те, що своїм дали гран-прі, це говорить про те, що дійсно вистрелили, дійсно показали. Між тим, Микола, я хочу звернутися до вас. Ось сьогодні, знаєте, творчість, вона така своєрідна, сучасна творчість. Те, що показується на сценах концертних загалом, те, що пропагується із засобів масової інформації в тому числі, те, що сьогодні модно, воно, знаєте, досить своєрідне, я би так сказала. Для вас сучасна творчість, як ви вважаєте, як професіонал, на чому треба все ж таки ставити для того, щоб показувати якісну творчість з того боку, якого треба показувати все ж таки? Ну, я бачу, дивлюся телевізор, і я, якби, знаю там творчість різних сучасних наших виконавців. Але, знаєте, просто от, коли я просто живу в селі і, знаєте, общаюся просто з людьми от близько. І розумію, от деякі їхні моменти, які люди як чувствують, як вони, ну, ми общаємося, відчувають, да. І коли, наприклад, от у мене остання пісня ось була теж там була зв'язана з селом, з батьками, з родиною, да? Тобто, от виконувала моя дружина. І, до речі, отримала друге місце. Друге місце, так. Ну, в общем, займаюся такою творчістю, пишу. І я постараюсь передавати от чувства людей, я ж кажу, ближче я з ними, тобто, спілкуюсь. І так от виходять десь якісь рядки, слова, мелодія і... Анно, як відбувається ось цей творчий процес? Сьогодні ви показові гості в нашій студії, тому що родинна творчість, да, відбувається. І тут ваша позиція дуже вагома, тому що підтримати чоловіка, можливо, в якійсь мірі надихнути його, да, але і сама ви сьогодні також заявляєте себе як співачка, і ви отримали премію. Якось родинна творчість, так. Друге місце, так. Я до Ани звертаюся. Заждіть, тут саме ваша роль. Завжди як ви бачите, як відбувається все це? І в тяжку хвилину, і коли в радісті, то завжди підтримую його. І ось пісню його співала у нас, слова і музика – це його, а другу пісню – теж музика його, слова були бачені. У нас є місні автори. Два твори у нас. У нас були два твори, так. Ну, я виконую, тобто, пишу музику на їхні слова.
творчість у нас без границь. Без кордонів. І знаєте, добре, що сьогодні хочеться співати, що хочеться писати, але ось ви добре наголосили на тому, що хочеться говорити про головне, про найцінніші речі сьогодні. Анно, жіночки милі, розкажіть, ось чи відчувалося, що сьогодні якийсь особливий момент в історії нашої держави, тому що ви перебували в центрі, епіцентрі цього заходу. Які настрої взагалі у українців сьогодні? І наскільки ви бачите, що ми згуртовані? Ось ваші всі враження. Ну, звичайно, момент не дуже простий в нашій країні. Це ми всі визнаємо, це ми всі відчуваємо, дуже глибоко відчуваємо. Але ж ось такі моменти, такі фестивалі, концерти і так далі, вони настільки згуртовують людей, вони настільки заряджають душу теплом, добром, світлом, які просто допомагає жити, які просто допомагає триматися на плаву. Без цього в такі часи, особливо в такі часи, без пісні неможливо. Чи спілкувалися ви про головне, знаєте, про те, що відбувається в Україні? Тому що сьогодні про політику говорять і малі, і дорослі, ми всі, да, ми живемо цим. На фестивалі ви занурювалися в такі глибокі теми? Чи, в принципі, ви, знаєте, перетнули певний кордон і занурилися у творчу сферу? Як було? Воно було деякою мірою. Деякою мірою воно було, але коли от общаєшся вже з людьми, то воно трошки, знаєте, люди просто... Воно тяжело це, вони відходять трошки від цієї теми, ну просто трошки освободить душу. Да, бо просто встають люди і трошки освободить. Ну, понятно, що десь воно було на розговорах, десь присутнє це. Ну, не без цього, бо це є державі, ну це так воно случилось. От. Але от музика, творчість, вона трошки зглажує це все і дає от людям трошки якусь надію там і... Ви знаєте, я два слова скажу. Я теж спілкувався от з людьми, і головна думка така, і впевненість абсолютно, що правда на нашій стороні, а як кажуть, де правда, там і Бог. І ми обов'язково, значить, вистоїмо, і ми переможемо. Так. Нічого. І дуже добре, що саме ми переможемо. Так, що саме у творчому колі, на, знаєте, таких життєстверджуючих основах зіждеться сьогодні, що Україна об'єднується і що ми звертаємося до наших витоків, тому що пісня завжди була у серцях українців. Наш час ефіру дуже швидко завершився, але я все ж таки хочу, щоб для наших глядачів ви подарували ще одну пісню. Я бажаю вам перемог творчих, я бажаю вам перемог в особистому житті, міцного здоров'я. Нехай дійсно Миколаївщина співає, нехай про нас знають, нехай до нас їдуть, і нехай все у нас у всіх буде добре. Дякую, до наступної зустрічі. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я прощаюся з вами, шановні друзі, залишаю з нашими гостями пісня саме для вас, шановних глядачів телеканалу «Миколаїв». Субтитры сделал DimaTorzok.
Наш верный яхт-клуб.